Україна чекає на вас. Новий конверт, присвячений військовополоненим морякам, представила Укрпошта. На ньому зображена картина Беати Куркуль, маленьке кораблику «Повертайся додому», яку художниця створила за кілька днів після захоплення Росією 24 українських моряків у районі Керченської протоки. Тираж конверту – 50 тисяч примірників. Його офіційне погашення спеціальним поштовим штемпелем відбулося 7 липня в Одеському відділенні Укрпошти.